Сьогодні житлову субсидію отримують понад 28 тисяч домогосподарств Сумської громади. У листопаді сума допомоги для них склала майже 38 мільйонів гривень. Для охочих подати заяву на отримання субсидії діють нові правила призначення допомоги. Розширено перелік транспортних засобів, які не впливають на призначення житлову субсидію. Раніше це були тільки мопеди і причепи, не враховувалися як транспортний засіб, а з листопада поточного року також не враховуються мотоцикли до 5 років, якщо їхня вартість не перевищує 4 мінімальних заробітних плати на 2021 рік, це 24 тисячі. А також не враховуються саморобні транспортні засоби. Із травня під час призначення субсидії не враховувалося житло у сільській місцевості та частки житлових приміщень. У листопаді цей список розширили. З останніми змінами ми не враховуємо також житло, отримане дітями-сиротами, а також житло, на яке оформлено спадщину за умови, що там не здається в оренду таке житлове приміщення. Крім того, змінами передбачено, що не враховуються житлові приміщення в гуртожитках. Також підвищили суму заборгованості, яка впливає на отримання субсидії. Представниця департаменту нагадує, для подачі заяви на допомогу цей борг необхідно сплатити або реструктуризувати. Розмір заборгованості, який впливає на призначення субсидії, підвищено до 680 гривень. Проте навіть за умови наявної заборгованості є шляхи оформлення житлової субсидії. Ну, по-перше, я нагадаю, що не враховується заборгованість відповідно до постанови на послугу розподілу газопостачання, а також громадяни можуть сплатити і підтвердити квитанцію про сплату заборгованість, оформити договори реструктуризації з організаціями, надавачами послуг, а також оскаржити в судовому порядку заборгованість, після чого звернутись і визначити право на житлову субсидію. Департамент соціального захисту приймає заяви на отримання субсидії за адресою Харківська, 35. Також подати заяву можна онлайн на порталі «Дія». Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.